Привіт! Я Скорік, це Дімон. В звичайному житті ми працюємо в маркетингу та бренд-активаціях, а навесні 22-го року почали їздити до деокупованих сіл Чернігівщини з гуманітаркою. Так і зародився проект Behind Blue Eyes. Лукашівка була фінальною точкою усіх наших волонтерських тріпів. Здається, тоді почався наш проєкт, коли ми приїжджали на фінальну точку, спілкувалися з місцевими, з дітьми. І саме тоді ми побачили їх погляд, і на думку прийшла ідея роздати дітям фотокамери. За тиждень ми повернулися у Лукашівку, забрали у дітей камери, привезли їх до Києва, проявили знімки, побачили, що це просто бенгер, роздрукували, поїхали знову у Лукашівку, показали дітям знімки, вони були у шоці, як це працює. Тобто для них технологія цифрового фотіку – це вже суперстара технологія, а те, що ми їм дали, це взагалі щось нереальне таке. Так виглядає одноразова плівкова камера. Механізм тут дуже простий. Є лише кільце, яким ти відмотуєш плівку, і спусковий механізм. Це все, чого ми навчили дітей, і ми їм не давали ніяких вказівок, що знімати, як знімати, техніки, композиції. В цьому була вся магія. Діти творили так, як вони це бачили. Після успішного кейсу у Чернігівській області ми одразу ж вирушили у Донецьку, Харківську, Запорізьку області, куди ми привезли дітям смаколики та гуманітарку, але фотики отримали лише ті діти, яким це було цікаво. Ми швидко усвідомили, що у проєкту є потенціал для фандрейзингу, але стало питання, на що саме збирати гроші. Довго думали, але відповідь проста – запитайте у дітей. Так ми прийшли до концепції віш-лістів. Отже, ми попросили дітей складати списки бажань, але щоб вони не замовляли Lamborghini або політ у космос, ми вдалися до невеликого трюку. Калібрували їх бажання через день народження. Тобто я питав у них, чого б ти хотів на день народження або що тобі подарували. Як правило, їм нічого не дарували, бо день народження припадало саме на окупацію, і вони вже писали свої побажання. Пізніше ці віш-лісти публікувались в соцмережах, заохочуючи нашу аудиторію збирати гроші на виконання їх мрій. З самого початку у нас була певна стратегія запуску нашого інстаграм-аккаунту, але коли ми зробили перші публікації, ми зрозуміли, що це тупо не потрібно, тому що вже через 2-3 дні у нас було близько 10К підписників. Це була абсолютна органіка, тому коли ми покликали через тиждень людей на виставку, на неї прийшло за 2 дні близько 1000 людей. Віш-лісти виявились цікавим виховним моментом, адже цінність та кількість побажань у дітей різнилися. Проте ми все ж виконали все, як вказано, таким чином привчаючи дітей усвідомлювати силу побажань та запитів. Behind Blue Eyes в англійській мові – це ідіома, яка означає зовнішній стан людини, при якому неможливо сказати нічого про її внутрішні переживання та страждання. І це, як на мене, ідеально відображає історію з нашими малими. Вони були звичайні нормальні діти, які займалися дитячими справами, буцали м'яч, думали про річку, шуткували анекдоти. Але ми розуміли, що буквально 3 тижні тому вони пережили жахи окупації. Виявилось, що дітям набагато легше розповідати історії через образи, ніж словами. Ми це побачили, коли привезли їм вперше фотографії, і вони, перебираючи свої кадри, розповідали нам набагато більше, ніж у нашу першу зустріч. Війна не має права забирати здатності мріяти та дивитись у майбутнє. Особливо це стосується дітей. Діти мають мріяти. Така у них робота.